Миколаївця, котрий понад рік провів у зоні АТО, попросили з роботи. Чоловік до війни 10 років працював у Національному банку України охоронцем. А тепер, мовляв, через скорочення штату учаснику бойових дій запропонували або мити у банку підлогу, або шукати іншу роботу. В ситуації розбирались наші кореспонденти. Віталій Левкович ніс службу в гарячих точках України в складі 79-ї окремої аеромобільної бригади в розвідці. Був поранений. Після демобілізації повернувся до цивільного життя, вийшов на роботу. І щойно переступив поріг банку, одразу ж отримав попередження про скорочення своєї посади. Мовляв, у Нацбанку реорганізація, скорочення штату і все, що йому можуть запропонувати – це роботу прибиральниці. На посаді охоронця Віталій залишається до 24 січня. Чоловік два місяці веде переписку із керівництвом Нацбанку, та згоди так і не дійшли. Он благодарит меня за то, что я защищал родину в АТО, но они в моих услугах больше не нуждаются. Более того, он мне сказал, что, ну как бы так, сукаризная, мол, ну вы же получали деньги, пока вы служили. Чоловік впевнений, від нього просто вирішили позбавитися як від неугідного, адже із трьох людей у відділі охорони звільняють саме його. При цьому, на відміну від колег, він єдиний має пріоритетне право на те, щоб залишитися на посаді. Моє руководство не розділяло, скажімо так, проукраїнські взгляди. Вызвала меня еще во время Майдана и категорической форме ультимативной поставила условие, чтобы я прекратил поддерживать. Я участник боевых действий. Вторая причина, значит, у меня двое малолетних детей. А у меня в отделе, кроме меня, еще работает два военных пенсионера, которые, ну, как бы не имеют такого преимущества права. Начальник Віталія всі звинувачення відкидає. Пояснює, в Нацбанку тотальне скорочення. Хто залишається, кого звільняють, вирішують керівники з Києва. Був чоловіком представники з Києва предложили міста ніж, ніж вони займали. Согласились, от два чоловіка согласились. Все, йому предложили другу должность, він не согласився. Не погодився, бо запропонували посаду прибиральниці. Юрист зазначає, Нацбанк по відношенню до Віталія цим грубо порушив закон. В связи с сокращением должности Виталия ему должны были предложить равнозначную должность, на которую он занимал ранее. Однозначно нарушает закон, потому что согласно 42-й статье Кодекса законов о труде, Виталий имеет право на преимущественное оставление на работе, так как он является участником боевых действий. У столичному відділенні Нацбанку на запит відповіли, що Національний банк використає всі можливості, передбачені законом України, для забезпечення Левковича роботою як в системі НБУ, так і за її межами. Віталій сподівається, що так і станеться. В іншому разі вже готує позов до суду. Наталія Якобсон, Віктор Гарагуля. Телевізійні новини Миколаївщини.